23 липня за ініціативи Олени Зеленської відбудеться другий саміт перших леді та джентльменів. Це телеміст, який об'єднає країну з усім світом і нагадає йому, що війна не скінчилася. Вона триває там, де б'ється його серце. В Україні. 23 липня, 16:30. Саміт перших леді та джентльменів. Україна та світ. Майбутнє, яке ми відбудуємо разом.